Зіткнення автомобілів та наїзд на людину. 5 листопада на перехресті вулиць Шевченко та 8 березня у Сєвєродонецьку зіткнулися дві автівки – «Фольксваген» та «Газель». Остання рухалася по головній дорозі. Водій номарки не надав цьому перевагу. У результаті зіткнення «Фольксваген» вилетів на тротуар, зніс дерево та наїхав на 78-річного пішохода. Автомобіль «Фольксваген» відскочив на тротуар, в это время на тротуаре находился пешеход. За інформацією пресофіцерки патрульної поліції Катерини Листопад, чоловіка доставили до відділення травматології міської багатопрофільної лікарні. У нього струс головного мозку та перелом ноги. Цією ДТП наразі займаються слідчі Сєвєродонецького відділу поліції.